учасникам АТО. Питання різні. Це стосовно земельних питань, тобто виділення земельних ділянок, матеріальної допомоги, медичного обслуговування і також, на жаль, трудового захисту. У нас великих проблем в області не існує з питанням щодо трудових прав демобілізованих, працюючих учасників АТО. Але все ж таки на камеру я хочу сказати, іноді роботодавці, іноді, але все ж таки порушує чинне законодавство. Загальна кількість підприємств, яка перебуває на обліку у Фонді соціального захисту інвалідів, була в 2012 році 3389. На 2016 рік, на кінець 2015 року, тобто та свіжа інформація, яка у нас є і перед нами прозвітувалася, зараз у нас налічується в Житомирі, в Київській області 2957 підприємств. Тобто підприємств активних, де працюють і можуть працювати особи з інвалідністю, стало на 432 підприємства менше. Тут який принцип цієї концепції?